Ми знаходимося зараз на Донецькому напрямку у районі проведення терористичної операції біля Верхнього Турецького. Зараз будемо мати змогу пройтися, подивитися, як хлопці наші облаштовуються, як покращують свої позиції. Помалу вже укріпляємося, вже на краще все йде трохи. Болото вже. Не такого снігу нема. Викопуємо, облаштовуємо теж, доставляємо і мішками, всім, чим є, щоб тільки були якось покраще, щоб не розсипалось і були міцніші якісь трохи. Стоїмо вроді так, як стояли. Нікуди не ходили, не лізли, як то кажуть. Дороги ужасні, все розвезло. Ну, наша техніка вполне довозимо ребятам все, що потрібно. Боєприпаси, і воду, і питання. Все нормально. Будемо держатися. Підрозділи Збройних сил України, які виконують завдання в районі Верхньоторецького, як і на інших ділянках лінії зіткнення, суворо дотримуються мінських домовленостей, лінії зіткнення не пересікають. Ми можемо укріплювати свої оборонні позиції, можемо переобладнувати їх з метою того, щоб військовослужбовці наші не постраждали, але мова про порушення мінських домовленостей йти не може. Як ви можете побачити, зараз у населеному пункті триває мирне життя, люди ходять по вулицях, заходять в магазини, нічого не нагадує про те, що тут, як говориться, йдуть бої запеклі і гинуть люди. Тобто ви спокійно можете гуляти? Ну, я спокійно з внуком гуляю. Какая должна быть бабушка? Бабушка. Это счастье бабушки. Приехали домой.